Це приміщення з'явилося у центрі Рівного декілька років тому. Нині у ньому розташувалися розважальні та торговельні заклади. Втім, проблема у тому, кажуть громадські активісти, що будівля постала на місці колишньої катівні НКВС. Шановні мої люди, скажіть, будь ласка, чи могли б ми танцювати на кладовищі молодіжне? Чи могли б ми там грати в більярд? Чи могли б ми там пити каву спокійно на цих могилах? Ми повинні зрозуміти, що там відбувалися надзвичайно страшні речі, які мають безпосереднє відношення до нашої української ідентичності. Журналіст Олексій Бухало досліджував цю тему, відзняв передачу про катування та розстріли політв'язнів у цій в'язниці. Він не розуміє, чому ж не здригнулася чиновницька рука, підписуючи документ про відчуження будівлі. Начальник управління комунальної власності Рівного Наталія Поліщук пояснює це так. Відчужувалось даний комплекс, як цілісний майновий комплекс 93-94 роках регіональним відділенням Фонду державного майна України в Рівненській області шляхом продажу товариству покупців членів трудового колективу по договору купівлі-продажу. Цілісний майновий комплекс швейної фабрики було роздріблено на декілька частин, у кожної з яких з'явився свій власник. Про події тих часів згадує Тетяна Радюк, котра на початку 90-х років була депутатом Рівнеради. Люди виступали, які знають це місце, і, зокрема, виступив Гурій Бухало і розповів про те, що там була тюрма, там була катівня, і ми знали, що це місце треба тримати під контролем. І коли я, як депутат міської ради, почула, що це питання розглядається, я запропонувала, що якщо ми нічого не можемо змінити, і має там бути, бо це проданий об'єкт без відома міста, місто не мало впливу на це, бо об'єкт належав не місту, то ми повинні хоча б щось зробити для пам'яті про тих, хто там страждав. Пані Тетяна пригадує, тоді лунали пропозиції зобов'язати власників не створювати там розважальних закладів. Мені ще заперечили депутати, що цього не можна зробити, бо це власність. Пропозиція перепрофілювати заклади у підприємців викликає обурення і нині. А що підприємцям тоді залишається? Ви хочете закрити підприємців, щоб там нічого не було. Підприємці вложили немалі кошти, ви розумієте, це навіть не мільйон. А хто має за це платити, за ці приміщення? Кожен місяць, за землю, за комунальні послуги. Ви ж хочете підприємців закрити. Тому на нинішніх громадських слуханнях це питання не виносили на голосування. Водночас громада хоче зобов'язати підприємців, аби ті виділили місце для облаштування музею на згадку про закатованих українських патріотів. А ще за пам'ятником Климу Савуру побудувати капличку. Підприємці погодилися піти на зустріч. Я даю слово перед камерами, перед громадою, перед усіма, що ми будемо це фінансувати. Я сам буду, якщо треба носити цегли, я сам буду мішати той бетон, я вам даю слово, ми будемо. І від цього ми не відхрещуємося. Просто я хочу сказати, що ми будемо допомагати. І можливо, ми попросимо допомогу у місцевого бюджету. Можливо, ми візьмемо 50 на 50, я не знаю. Можливо, ми і 100% зробимо, нам треба кошторис. Найгостріші дебати розгорілися з приводу меморіальної дошки. Підприємці довго сперечалися, де вона повинна розташуватися – на будинку по вулиці Соборній, 16 чи по Соборній, 16А. А ще з'ясувалося, що нині є лише фрагмент дошки. Вона не в повному складі. Тобто там ще при зображенні і написі на цій дошці було зображено герб і було зображено хрест. Практично ці дві структурні частини відсутні, і громада наполягає на тому, щоб якраз вони були доповнені до цієї дошки. Втім, підприємці запевнили, що складові елементи дошки, герб та хрест не пошкоджені. Навіть відео є в інтернеті, на каналі YouTube, яке підтверджує, що дані дошки в цілком цілі. Місто виділило кошти на будівництво ще хреста і ще герба. Я знаю, що це не було будівництво. Так як було дано інформацію, що ці елементи пошкоджені, то місто вигодило і герб, і хрест. Тобто, і вони знаходяться в спецкомбінаті. Так. Тобто, по факту, у нас вже є два хреста та два герба. Зрештою, підприємці погодилися, що й надалі допомагатимуть облаштовувати сквер. Я за свій кошт уклав, повірте мені, не одну тисячу доларів і вложив там косточку. Це все лежить на міській землі. Мені за це ніхто не сказав дякую. Вже зараз стає зрозуміло, що одними громадськими слуханнями тут швидше за все не обійтися. Мабуть, ширшому колу рівнян доведеться вирішувати, як в одному місці можуть коректно співіснувати розважальні заклади, пам'ятник та майбутня капличка. Рівненська державна телерадіокомпанія може надати ефір для всіх зацікавлених осіб для обміну думками та вирішення цієї непростої, проте важливої для нашого міста проблеми. Алла Сищук, Сергій Савта, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».